Вітаю, сьогодні підіб'ємо підсумки 2023 року зимових видів спорту та спробуємо дізнатися плани на наступний сезон. Поруч зі мною директорка дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Світлана Крикунчук. Якими здобутками в 23-му році можуть похвалитися ваші вихованці? 23-й рік був дуже насичений на змагання, на медалі, не дивлячись на війну і на сьогоднішній стан в країні. Наші учні за рік завоювали 164 медалі різного гатунку на чемпіонатах України, кубках України. Були визначені кандидати на участь в юнацьких олімпійських іграх, які будуть в січні 24-го року. Рахую успішним дуже сезон. Ну, плани на наступний сезон – це нас чекає головна подія сезону зимового. Це юнацькі олімпійські ігри, які відбудуться з 19 січня по 1 лютого в Південній Кореї. Ми маємо від школи, і це загалом від області, 6 кандидатів. Хочу сказати, що 3 кандидати – це вже 90%, що вони поїдуть. Це лижні гонки, двоборство і санний спорт, а 3 кандидати ще будуть відбиратися. Також спортсмени готуються в загальному до сезону. Будуть ще чемпіонати світу з видів спорту, будуть також відбори. Будуть дивитися на оці відбори, що вони зараз, і вже по Олімпійських іграх їхні виступи, і тоді вже також будуть брати команду. У нас також є шанси в наших учнів попасти. Попри те, що це зимові види спорту, знаєш, що змагання також відбуваються і влітку. Трошки про зимові види спорту влітку. Були в нас всі чемпіонати України зі всіх видів спорту. На стрибках з трампліна і лижному двоборству спортсмени, вони стрибають також з таких трамплінів, як тут у нас на цьому фоні, з штучним покриттям. Вони приземляються не на сніг, а на траву. В санному спорті в нас був чемпіонат України в Львові, а в лижних гонках, то на лижоролерах в Карпатах в нас є лижеролер на траси, і там всі змагання були проведені. От чемпіонат України зимовий був проведений в перших числах листопада в Латвії, в Сігулді. Це вже така трьохрічна, може навіть більша практика, коли в нас немає снігу, то є домовленість Федерації санного спорту, вони співпрацюють і проводять там чемпіонати України. А як спортсмени туди добираються? Які результати? За рахунок федерації добираються, там проводять навчально-тренувальний збір, і під час них вони дякуючи федерації, проводять змагання. Там було 4 змагань: чемпіонат України U23, Кубок України і чемпіонат України серед юніорів та юніорок. І це наші хлопці на кожних змаганнях завойовували медалі. Як готуються спортсмени на стрибки з трампліна? В складі збірної юнацької олімпійської команди з 1 липня офіційно вони їздили вже по всіх навчально-тренувальних зборах за кордон. Були в різних країнах, а на даний час вони є в Фінляндії на навчально-тренувальному зборі. Там будуть оці відбіркові змагання, потім вони переїжджають в Словенію, в Планіцу. 16 грудня вже будемо мати картину таку, очевидно, вже на рахунок кандидатів. Всі спортсмени, які готуються до Олімпійських ігор, всі кандидати готуються за кордоном. Скільки дітей в області займаються зимовими видами спорту? Взагалі в нашій школі займається 328 дітей, це на сьогоднішній день, це з наших всіх видів спорту. Давайте поговоримо трошки про санну трасу. Уламок дужки відколовся від дерев'яної траси і смертельно травмував дівчину. Місце, де загинула дівчина, обгороджене поліцейською стрічкою. Знімати його директор Кременецької дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» Анатолій Малищик не дозволив. На запитання, в якому стані була траса та хто має її перевіряти, відповідає так. Я не знаю, все справа в слідчих органах, яке приймуть рішення, буде письмово повідомлено, тоді я можу давати якісь коментарі, приймати якісь рішення. Зараз я не маю права нічого ініціювати. Траса знаходиться на балансі дитячо-юнацької спортивної школи. З слідством співпрацюю. Зараз траса закрита, тренування не відбуваються, сказав Анатолій Малищик. Що зараз з нею? Зараз вона закрита, тренування не можна проводити, тому що йде слідство, і на час слідства ніяких дій на трасі не можна, ні ремонтів, ні тренувань, взагалі нічого. Матеріально-технічна база на якому рівні? Це дуже болюче питання для нас. Перед війною, якраз 23 лютого, сюди приїжджали архітектори, вже ми попали в велике будівництво, мала бути реконструкція трамплінів, всієї бази, але, на жаль, на другий день, ви знаєте, що розпочалась війна і все зупинилося. Ми шукаємо можливості, ми в Польщі шукали можливості, щоб поміняти хоча б ці щітки на нові, тому що ці вже стерті, на них
ну, на них можна пригати, але хочеться нового. Надіємося, що війна закінчиться і щось вийде нас зробити. Юліана Туницька виборола золоту медаль на чемпіонаті світу юнацькому. Трошки детальніше про це. Так, дуже класний здобуток для нашої області і для України. Юліана Туницька – наша найкраща золота в санному спорті дівчина. Вона виборола золото на юніорському чемпіонаті світу в Австрії. Вона є спортсменка школи вищої спортивної майстерності. Вона починала свій шлях спортивний в нашій школі, але так як ми дитячо-юнацька спортивна школа, і в нас на цілі завдання передача дітей в школу вищої спортивної майстерності, в державний ЦОП олімпійської підготовки. 164 медалі на чемпіонатах України в порівнянні з минулими роками. В порівнянні з минулими роками це найкращий результат. Більше медалей було завойовано. Минулий рік всі знають, що до липня в нас взагалі не було ні змагань. Від початку війни ні, навчально-тренувальних зборів, це дуже також вплинуло на результат. Цього року ми, слава Богу, провели всі навчально-тренувальні збори заплановані, чемпіонати школи були проведені в всіх видах спорту. Учні взяли всіх змаганнях, які були заплановані. Я рахую, що цей рік дуже був плідний і дуже хороший, і тим більше ми маємо кандидатів на Олімпійські ігри. Чи майстрів спорту є поповнення? Так, у нас є поповнення. У нас 3 спортсмени виконали норматив майстра спорту. Це 2 саночника і дівчинка стрибки на лижах з трампліна. І 14 кандидатів в майстри спорту. А що дають їм ці звання? Перше, для самого спортсмена це класно, коли ти майстер спорту. Кожен спортсмен мріє про таке. Потім в майбутньому, коли вже спортсмен не займається спортом, і коли про нього знають, і він гордий, що він може сказати, що він майстер спорту з конкретного виду спорту. Плюс потім, коли він йде працювати в спортивну сферу, йому надбавка до зарплати за це звання. Так що це класно. Чи достатньо зараз фінансування зимових видів спорту на Тернопільщині? Кожен вид спорту скаже, і кожний директор школи, що хотілося б краще. У нас війна, і в нас основна задача зараз – перемога і допомагати армії. І дякуючи ще раз міністерству, федераціям, наші спортсмени виїжджають на навчально-тренувальні збори. Для спортивних шкіл хочеться кращого. Які завдання для своєї школи ставити на наступний рік? Наступний – бути ще кращими. Звичайно, успішний виступ на Олімпійських іграх. Це головне завдання. І хочеться, щоб попали всі 6 кандидатів. Тому що це дуже престижно і для нашої школи, і для нашої області. Від області тільки від нашої школи будуть кандидати і учасники. І це, я рахую, що це мінімум, які кандидати, а максимум – це медалі. У нас ціль – медалі. Ми бажаємо успіхів. Дякую. Нагадаю, ми спілкувалися з директоркою дитячо-юнацької спортивної школи з зимових видів спорту Світланою Крикунчук. Бережіть себе. На все добре.